Ради вас знову вітати в нашій кулінарній програмі. Сьогодні до нас прийшли наші друзі, мої друзі в частності, дует Гардамани, чарівна пара. І вони прийшли не просто сьогодні до нас, а вони прийшли своїм приспособою, скажімо так, навіть для своєю стравою, яку будемо разом готувати. Приспособа ось така, покажу вам. Її легко взяти будь-куди. Замість казанка це така своєрідна сковорідка. А страва в нас буде називатися? Страва називається поляна. Зараз пояснимо, чого поляна. Поляна, тому що вона швиденько готується і в ній є все. М'ясо, картопля, овочі. Ну. І дуже актуально для природи. Супер. І в цей час. Отже, будемо приступати. Приступаємо сьогодні. Нам потрібно сало. Я готую по рецепту свого кума, отож кидаємо спочатку сало на мангал. Ми вже розігріли попередню нашу сковорідку. Нам потрібно сало для чого, Міш? Для того, щоб змасти. Ага, щоб в нас був жир. Прекрасно. Це все так акуратно. Поки, я так розумію, нам будуть потрібні шампіньйони. Ага, Міша без нас. Добре, подивимося, що робити. Може, ти все зразу кидає, ми зараз трошки його порухаємо. І поки жариться сало, можемо нарізати шампіньйони. Прекрасно. Нам потрібно багато жиру. Це була у нас пісна страва, дорогі друзі. Дуже акуратно, тому що воно. Ні, я заберу. Не для тих, хто сидить на дієті. Обов'язково багато жиру. Акуратно, тому що сало має властивість загорятися. Я так розумію, це більше робота для чоловіків. Жінка може нам допомогти щось нарізати. Так, взагалі приготування на природі – це справа чоловіча. Ось жінки справа. На природі відпочивають. Дорогі жінки, я думаю, що ви мене підтримуєте. Я думаю, що ти можеш, поки відпочиваючи, нарізати шампіньйони. Я відпочиваючи вам допоможу. У тебе є ніж, так. Наші шампіньйони. Розкажи нам, як мають бути різані шампіньйони? Мілко, кубіком? Різаємо кубіками. Не дуже мілко. Кубіками. Такими пацанячими, якби. Тобто великими кусочками. Великими кусочками, так. Я думаю, можна зразу кидати цих ребра. Реберця. Пропоную вам, якщо ви хочете швидше це все робити, то реберця можна вдома вже чуть-чуть підварити або трошки запекти. У нас вони вже підготовлені. Але нюанс. Ми будемо їх маринувати в чомусь? У нас є чудові приправи від Любистка. Значить, нам до реберець потрібно дати трішки приправи. У нас є перці, суміш перців. Щоб м'яско було запашне. Це буде якраз саме то. Смачне. Тут вже є, бачу, і сіль, і перець. Повний фарш. Повний фарш. Дрібно не кришем. Так, у нас є ще інший перець, інша приправка. На три. Раз-два розрізали. Так? А які би ми використали ще приправи? Ось є у нас грузинська, є до шашлика. О, до шашлика нам абсолютно ця приправа підійде. Зустрілися цього разу ми в одній з сім'ї Карте Рояль, одна з наших закладів Буржуй. Цей заклад у нас під спеціальні урочисті події, а також тут є прекрасний двір, де можна зробити фуршет, відсвяткувати день народження. Так, Міша, я вже дав спеції, я думаю, що ми спеції там кинемо зразу і все перемішається там, щоб тут не мастити навіть руки. Тоді ходімо, поставимо це сюди, я думаю, треба ставити сало туди в кінець. Ой, повертаємо нашу приспособу, нашу сковорідку. А що робиться ця сковорідка? Хто це знає? Сковорідочка зроблена від борозди. Сковорідочка зроблена від борозди. Ну, є така штука від трактора, яка землю розпушує. От ми її зробили таку ручку. Дуже просто і легко на природі швиденько нагрівається і швиденько готується. Що люди такі не придумують для полегшення і спочинку? Не возити з собою багато.
Ось вже Вова зажарює реберця. І після того ми будемо кидати картоплю. Так, саме так. Можу поки що нарізати цибульку. О, я би дуже просила, щоб я не плакала. Щоб я просила, щоб я не плакала в ефірі хоча б. Цибульку ми теж нарізаємо такими великими потонячими шматками. Щоб було чути, що там є цибуля. Ну, це ми показуємо, як швиденько приготувати страву на природі. Міша, я знаю, що ви не просто гурт, дует, у вас є і гурт «Гардемани», чи я помиляюся? Ми і дует, і гурт. І дует, і гурт. І дует, і гурт. І любе голубе. Я так розумію, як ви так, себе спокійно ведете перед так. телекамерами, тому що ви вже не перший раз, напевно, приймаєте далеко в цьому не перший участь. Раз, так. А які у вас були проекти? Розкажіть нам щось про це. Поки ми нарізаємо. Михайло. Ну, початковий такий проект. А я поможу, поки що. Був, можна сказати, караоке на Майдані. Кондратюк приїжджав до нас в Івано-Франківськ під велику кишеню колись. І я спробував взяти участь. Після того мене запросили у проект «Шанс». Ого! Як то це? Швиденько. Це рука набита. Ну і якби почала наша творча діяльність із професійної точки зору, можна сказати, із цього проекту «Шанс». Так що народ, ходіть на проекти, любий проект дає поштовх. І якби нові знання, є здорова конкуренція, людина росте, досконалюється, дивиться на себе з різних сторін. Це круто. Саме так. Що там у нас з ребрами? Реберця в нас вже обсмажені. Я думаю, ми можемо додати картопельку. В нас тут є картопля морква. Ми реберці бажано витягаємо. Хочеш витягнути їх, так? Коли вже ребра готові, ми картопельку тоді реберці витягаємо, добиваємо картопельку до майже до повної зажарки. Коли вона ще не така хрустка, а вже чуть-чуть готова, тоді кидаємо ще до неї ребра і все решта. Ну, гарно запарюється разом. Ну, я би не сказав, що вони вже зовсім готові, тоді трошки ще поспілкуємося. Ще трошки хай підготуються. Добре, я так розумію, що це буде картопля, перчик, картопля, цибулька. Це дуже смачно. І я вам хочу сказати, що приспособа, яку приніс Міша, це сковорода з борозди. Дуже серйозно. Швидко смажить. Нова інноваційна техніка. Швидко смажить, дуже швидко. Хочу сказати, що Володя в нас провідний шеф-повар Західної України. Був, знаю, Володя, що ти був в різних країнах. В Англії був ще де був? Ой, я багато де був насправді. Я дуже люблю подорожувати. Ні, подорожувати це одне. Працював я в Англії, працював. Але знаю, що ти ще був в Африці. Був в Африці. Про Африку розказати саме цікаво. Африці, ну, Африка, Африці буває різна, скажімо так. Насправді, я був в такій глухій Африці, в Гамбії. І був дуже-дуже вражений багатьма речами. Насправді країна дуже бідна. І діти дуже цінять, наприклад, школу. І оце мене дуже вразило. Не кожна сім'я собі може дозволити, школи всі платні, не кожна сім'я собі може дозволити оплатити навчання. І ті дітки, котрі ходять в школу, вони... видно по лицях, які вони йдуть щасливі і задоволені. Це дуже вразило. Наші діти такого не бачать. Ще там я приїхав, ну і багато дітей, вони ніби ходять щось просять завжди, ну привозять їм солодощі, в мене солодощі закінчаться, були там копійки. То я віддав дітям копійки, і до мене підійшов мужчина їхній і сказав, щоб ніколи в житті я не давав дітям гроші, тому що вони повинні розуміти, що таке ціна грошей, щоб не вирощували попрошайок з їхніх дітей і так далі. Оце мене також вразило.
Але взагалі люди дуже відкриті, дуже позитивні. Які такі страви ти там готував? Так, ходові. На рахунок кухні. Так, ми чим кидаємо, говоримо і кидаємо швиденько картопельку. А чим відрізняється кухня? Українська від африканської. Кухня африканська, вона... Насправді вона дуже схожа до цього. Дуже проста. Вони, правда, використовують багато рису. Ну, це самий дешевий продукт, тому вони використовують багато рису. Багато спецій. Це визвано тим, що дуже жарка країна, і насправді м'ясо все обдається сильно спеціями, щоб воно не псувалося, щоб довше стояло. І в кожній страві багато спецій. То страви гострі. Страви гостріші, ніж наші, однозначно. Вони на перевагу надають курці, свинину майже не їдять. Розумні африканці. Ну, я думаю, що ще це зв'язано, звичайно, з тим, з вартістю самої. З фінансової сторони. А, ну, кухня мається на увазі схожа чим, що вони також люблять отакі, отакого плану страви, замішати природу. Все, що є, да. Готують. Хоча от там, де я був, там це велике курортне місто, і там ресторани на всі лади. Ти йдеш, там і албанська кухня, і чеська, і, ну, то, що всі люди, котрі приїжджають, можуть задовольнитися з якихось своїх шампіньйончики. Шампіньйончики бажано посолити. Пройшли вже. Засолимо їх. Як не боїмося, да? Солі вона тут залишиться. І зверніть увагу, як гарно жариться картопелька на цьому чудо-диску. Чудо-диск, дійсно. Насправді це чудо-диск. Альтернатива казанку, альтернатива будь-чому. Я думаю, можемо туди підкинути і цибульку, правда? Чи б хочеш її в самому кінці? Цибульку ми кидаємо в кінці. В кінці, ти хочеш, щоб вона була така. Зараз можемо кидати шампіньйончики, тому що картопелька вже... Готова. Тоді даємо шампіньйончики сюди. Сьогодні Вова не Вова вчить нас, а ми Вову. Так, насправді Вова, я ж казав, що ти сьогодні... Ти будеш профі. Ми дамо трошки перця чілі, дамо. Це таку... Трошки дамо. Нехай трошечки дамо, так? Можем я перша записуюсь. Можемо трішки дати приправи любисток. Зараз. Якої саме чуть. Вибираєте, Михайло? Яка вам до смаку? Ну, що тут у нас є? Я користувався приправою до шашлика. Я думаю, що вона би підійшла. До шашлика, але де вона є? А вона ось тут. О, дякую. Ми надзвичайно часто збираємося, тому що ми дуже компанійські, любимо компанію. Можу і самі організовуємо ці виїзди. І Вова, в частності, був з нами неодноразово. Друзі, картопелька, морква, ми зараз кинули перець. Перець чілі і шампіньйони. І все бурлить в такому хорошому соусі. Живі. Ця страва дуже... Швиденько готується якби на природі. На природу ми виїжджаємо часто. От якраз після цієї програми в нас буде сплав по Дністру. Цю страву... З гуртом Гардемани. Так, з гуртом Гардемани цю страву я часто готую. Так, ми беремо з собою всю знімальну групу. Ура! Так як вони дуже теж хочуть з нами пограти, поспівати, подивитися, як це. І ми вже говорили перед цим. Передмова була, що дійсно рекомендуємо, це не зрівняється ні з яким морем, горами і, ну, це круто, це відпочинок для душі. Йоу, не підтримайте Михайло. Дуже сильно. Yeah. Я хочу вам сказати, я підтверджую, що з гардеманами завжди весело. Завжди весело. Я скільки знаю Мішу, я знаю, що навіть зараз у нього в його автомобілі мінімум є акордіон. Є. Yeah. Однозначно, він завжди... Завжди грає, веселить всіх. А я додаю реберця, щоб вони... додаємо реберця, друзі. Привіт. І це все перемішуємо. От, може, ми тим часом пісню якусь заспіваємо, щоб веселіти. Давай. Вечір на дворі, ніч наступає, вийди. Дівчино, серце бажає, вийди, дівчино, серце бажає. О.
вийди. Як виходила, промов словечко, як говорила, промов словечко, як говорила. Не бійся, дівчино, не бійся морозу, я твої ніжки в шапочку вложу, я твої ніжки в шапочку вложу. Друзі, будемо завершувати, бо там 20 куплетів є, ще, розумієте? А в нас насправді ще один. Час, мене обірвало. Хочемо. Я так розумію, що зелень нам пригодиться в цьому випадку. Може дамо Мар'яночці на кінець? Мар'яночка. Ні-ні-ні. Каже Мар'яночка, я звільню її зараз від цього. Я розумію, що ріжемо великими цими шматками, нам не потрібна мілка зелень, так? Нам треба така. Нам потрібно такий жир. Жирно. Трави. Травити. Зелень я даю багато. Я люблю зелень і вам раджу всім їсти. Це вітаміни. Ми її, звичайно, кидаємо в самому кінці, щоб вона ще не залишилася соковитою. Це як ще одна невеличка приправа. А зараз я би вам показав, що в нас вийшло. Виглядає дуже смачно. Виглядає дуже серйозно. Я зараз принесу сюди. І ми це все спробуємо. Я додаю зелені, це буквально ще хвилинка. Ні, дуже вигідний приборчик. Витяг, показав, поставив, покрутив. І от такий шедевр ми сьогодні приготували. Завидуйте нам. Завидуйте нам, бо ми того варті. Завидуйте їм, бо вони їдуть, бо вони йдуть на сплав. Поділимося. Надзвичайно смачно. Запахончик. На жаль, ви не можете відчути. На жаль, камера не має такої властивості. Але це. Ну, але сам вигляд тільки що варто, правда? Кольорове. Кольорове. Я би казав, що це й спробувати. Все я є. Мушу спробувати, бо я завжди все куштую. Так, дякую. Я картопельку беру. Так, ще чуть-чуть. Ще трошечки ми даємо солі. Любистку, ні? Даємо трошки приправи від любистку. Пекельного перцю. Це те, що я люблю. Хочу нагадати, що сьогодні ми страву готуємо в шикарному ресторані «Буржуй». Ресторація «Буржуй». Ресторація «Буржуй». Де надзвичайно смачно і затишно. Смакота. Рекомендуємо. Я дуже радий, що ви привезли з собою такий цікавий пристрій. Показали людям, як можна швидко приготувати суперстраву. Дуже дякую, що прийшли. Миша. Дякую вам, друзі. А торгова марта, любисток, дарує тобі невеличкий подарунок. Все для мене. Дякую. Дякуємо, друзі.